Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. Спочатку коротко про головні події. 77 дітей взяли участь у дитячому художньо-мистецькому пленері «Тернопіль. Колиска мого дитинства». Вони писали картини на театральному майдані, вулиці Сагайдачного та набережній Ставу. Обрав цей об'єкт, тому що тобто це архів. Мені подобаються місця там, де знаходяться різні речі. Гарно поєднується оця будка разом з самим архівом. 12 військових 44-ї окремої артилерійської бригади Тернополя здали кров для потреб 4-го педіатричного відділення міської дитячої лікарні. Разом з хлопцями, з нашими курсантами, кров діткам. Якщо хоч краплинка допоможе, ми вже будемо щасливі. Поминальну службу Божу з нагоди 4-ї річниці загибелі добровольця Айдару з Тернополя Віктора Гурняка відправили в архікатедральному соборі. Я знаю Віктора як дуже усміхнений, дуже життєрадісний, дуже цілеспрямований людина. У Тернополі нагородили переможців 8-го художнього мистецького пленеру «Тернопіль. Колиска мого дитинства». Перше місце за картину в стилі живопису отримала Христина Білорус. У стилі графіка перемогла Марія Овчаренко. Гран-прі конкурсу отримала Марія Кусяк за картину «Намальовану пластиліном». Зазначу, сьогодні 77 учасників конкурсу образотворчих робіт впродовж дня писали картини на трьох локаціях – театральному майдані, вулиці Сагайдачного та набережній Ставу. З ними працювали 7 художників-наставників. Як це було, бачили наші кореспонденти. Перед початком пленеру в Українському домі «Перемога» учасники реєструються. У нас беруть участь учні закладів загальної середньої освіти, позашкільної освіти, студенти коледжів, любителі мистецтва. І дуже відрадно, що сьогодні максимальна кількість учасників – близько 100 учнів. Усі дітки у нас є зареєстровані, поділені на групи. Художники, наставники беруть разом своїх діток, розходяться по локаціях і працюють 4 години. О 13-й годині пленер «Тернопіль. Колиска мого дитинства» оголошують відкритим. Учасники з художниками-наставниками йдуть на 3 локації. Перша локація – вулиця Сагайдачного. Учні обирають об'єкти для малюнків. Художник Євген Удін дає настанови учасникам. Наші локації – це самі вулиці, ті, що лишилися, будинки, які так само лишилися, маленькі наші графіки, вони малюють вхід в наш архів, брама, яка реставрована, і вона відтворює якраз ту частину, це монастирські будівлі, ми бачимо, і вона відтворює якраз той вхід, який він був насправді. Учень тернопільської школи номер 12 Павло Дудка малює вхід до Тернопільського обласного архіву. Намалювати чорно-білим і використовую для цього різні відтінки простих олівців. Я вибрав цей об'єкт, тому що це архів. Мені подобаються місця там, де знаходяться різні речі. І, як сказав мій наставник, тут гарно поєднується оця будка разом з самим архівом. Однією з локацій художнього пленеру «Тернопіль. Колиска мого дитинства» є набережна Тернопільського Ставу. Учениця Тернопільської школи номер 24 Ілона Калашник відтворює Тернопільський замок. Я малюю в стилі графіка, і на мене, мені здається, що графіка має бути саме в архітектурі, і тому я вибрала цю локацію. Третя локація – театральний майдан. З учнями працює художник Володимир Шумило. У мене десь коло 15 дітей, а складність в тому, що це центр міста. Це пізнаваємі об'єкти, треба намалювати так, щоб вони пізнавалися. Учасниця пленеру Марія Держинець приїхала зі Зборівського району. Я малюю драмтеатр акриловими фарбами з допомогою мастихінів і деколи пензликами. Вчора
коли мені сказали, що буде пленер, я собі зразу уявила драмтеатр на чорному фоні. І не знаю, це мені дуже сподобалося, і я зразу знала, що я буду це малювати. О 17-й годині учасники пленеру приносять готові роботи на набережну Ставу. Журі оцінює картини. Ми визначаємо переможців перше, друге, третє місце в графіці і в живописі. Є ще в нас суперприз, гран-прі. Це означає, одна дитина буде нагороджена безкоштовною, право буде мати безкоштовне право взяти участь у будь-наступному виїзному пленері, тобто харчування, проживання і дорога для цієї дитини буде безкоштовною. О 19-й годині нагороджують переможців конкурсу. Отож, гран-прі у Гусях Марії. Над роботою я працювала десь приблизно 3 години. Пластиліном я почала малювати з 9 років. У мене відбулася виставка цього року в березні. Я участвую в пленері вже 4-й раз. І це для мене є не перша перемога. Я дуже рада, що саме мене вибрали мою роботу. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини. Сьогодні в області день жалоби у зв'язку із загибеллю 20 осіб у Керчі 17 жовтня. На Тернопільщині приспустили державний прапор України з чорною стрічкою, також обмежили проведення розважально-концертних заходів на території області, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошіль. Дванадцятеро військовослужбовців 44-ї окремої артилерійської бригади Тернополя прийшли сьогодні до обласного центру служби крові, аби здати кров для потреб 4-го педіатричного відділення міської дитячої лікарні. Про це повідомив пресофіцер військової частини Юрій Кульпа. Військовослужбовець Роман Деркач родом з Луцька. Навчається у Львівській національній академії сухопутних військ. Сьогодні проходить стажування в Тернопільській окремій артилерійській бригаді. Я знаю, що на дітям має бути так, хворі, може, думаю, допомогти. Львів'янин Олександр Юр'єв кров здає у 9-те. Сказали, що потрібно допомогти для дитини, потрібна кров. Я як донор вже здавав кров, вирішив допомогти. Стараюся постійно допомагати здавати кров якою. Може, можливо, для когось це буде порятунком. Заступник командира дивізіону Тернопільської окремої артилерійської бригади Олена Павлова – мама трьох дітей. Я завжди здаю, я мама трьох діток, тому я розумію, наскільки це важливо для дітей кров. Тому ми тут здаємо разом з хлопцями, з нашими курсантами, кров діткам. Якщо хоч краплинка допоможе, ми вже будемо щасливі. Пресофіцер військової частини Юрій Кульпа розповідає, військовослужбовці артилерійської бригади неодноразово здавали кров для потреб пацієнтів лікувальних закладів Тернополя та області. Таку акцію військовослужбовці проводять вже не вперше. Сьогодні зранку під час ранкового шикування відгукнулися 15 чоловік на прохання дільничого педіатра дитячої поліклініки, щоб здати кров для маленьких діток. Нещодавно ми брали участь в подібному заході, коли випала дитинка однорічна з вікна 4-поверхового будинку в селі Білокорниця. Також допомагали здати кров сім'ї, яка обгоріла. Сім'ї маленького Максимчика, я думаю, всі в Тернополі про це знають. І сьогодні також ми стоїмо небайдужими до цієї проблеми, тому що військові, окрім того, що охороняють кордони і піклуються про те, аби діти зростали в мирній державі, вони ще й хочуть, аби вони були здорові. І таке, як брак ліків або брак крові, всіляко будемо й надалі сприяти, щоб наші всі українці, а зокрема діти, були здоровими, щасливими і ні в чому не потребували. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.
Сьогодні 26 осіб здали понад 10 літрів крові, повідомив головний лікар обласного центру служби крові Петро Лучанко. Поминальну службу Божу з нагоди 4-ї річниці з дня загибелі українського фотокореспондента, добровольця Айдару, волонтера і пластуна з Тернополя Віктора Гурняка відправили в архікатедральному соборі. На неї прийшли друзі і знайомі бійця. Це поминальна літургія за Віктором Гурняком у катедрі в Тернополі. Володимир Сокирко був вихованцем Віктора Гурняка в пласті. Я був, як приїхав в Тернопіль, я попав в пласт. І мені довго шукали вихованника, бо я був такий старший хлопець і попав серед дітей. І мені вибрали вихованника і дали Вітька. Це був надзвичайний вихованник. Він мав, ну, мені було, він не так може розказував про пласт чи як вести, а він розказував про життя. І чесно, це було щось неймовірне. З його історії це якісь, ну, пригоди суцільні. Це людина фейерверк. Помолитися за Віктора Гурняка прийшов його друг Роман Задорожний. Ми були добре знайомі, ми спільно були і в пласті, і в туристичному напрямку, в турклубі «Кристал» займалися, і на сплави їздили. Ну і крім того, він є хресним татом мого одного з синів моїх. Насправді, навіть не віриться, що це 4 роки, бо коли розпочалася війна і ми його чимраз менше бачили в Тернополі, не було такого відчуття, що ми десь розривались, переривалися. І ну, зараз малий дуже часто і згадує його. То навіть дитина, якій йому тоді було 4 роки в той період, він дуже добре пам'ятає його і пам'ятає, як в останньо ми бачилися. Пластун Петро Лапчак розповів, завдяки Віктору Гурняку прийшов пласт. І таким нагадуванням про працю. Я знаю Віктора як просто хорошого знайомого. Він завжди приходив до сусідства до моїх знайомих і завжди кликав нас грати різні ігри, показував нам різні цікаві штуки. Я тоді був ще зовсім маленьким, але завжди пам'ятаю Віктора такого усміхненого, дуже веселого, десь нам цікаві ігри проводив. Потім він пішов в пласт, і також мої старші брати двоє також побачили, що це класна організація. І він також їх запросив, і вони, по суті, завдяки йому також потрапили в цю організацію. Потім вже в їхніх стопах пішов я, і, по суті, йому також завдячую, що я є в цій організації, що я маю змогу в ній розвиватися. Вітька я пам'ятаю також дуже усміхненою, дуже життєрадісною, дуже цілеспрямованою людиною. Марта Жураваль, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, боєць загинув від мінометного снаряду 19 жовтня 2014 року вранці о 10 годині 10 хвилин. Тоді під обстрілом він вивозив поранених солдатів в районі селища Фрузне та села Сміле Луганської області. У військового залишились дружина і донька. Також сьогодні о 10:30 відбувся молебень на пластовому меморіалі Личаківського кладовища у Львові, біля якого похований Віктор Гурняк. Туди поїхали його мати і брат, також були присутні дружина і донька, повідомила сестра Віктора Ольга Гурняк. Додам, 12 жовтня на честь загиблого в АТО тернополянина Віктора Гурняка в Тернополі на стіні приміщення пласту відкрили меморіальну дошку. Це третя меморіальна дошка бійцю у Тернополі. Ще дві є на школі та коледжі, у яких вчився Віктор Гурняк. Понад сотню запрошень безкоштовно обстежитися у лікаря-мамолога роздали сьогодні на театральному майдані Тернополя учасники акції «Жінки Тернопільщини. Разом проти раку». За словами голови громадської організації жінок-інвалідів Донна Марії Линди, такі заходи вони організовують щороку напередодні Всесвітнього дня боротьби з раком молочної залози. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Більше 20 жінок вийшли сьогодні на театральний майдан з листівками та плакатами, щоб розповісти раку і молочної залози, який посідає перше місце серед злоякісних новоутворень, можна запобігти, якщо регулярно проходити обстеження у лікарів-мамологів.
Жінки, які пережили ампутацію груді, не дуже охоче беруть участь в акції боротьби з раком грудей. Але є жінки відважні вже по 20 років, по 15, які дійсно пережили ампутацію груді і повернулися до нормального життя, реабілітували себе. І вони вважають, що це є не проблема, що рак грудей лікується віліковний, але вчасне відвідування, проведення вчасної діагностики. І тоді жінка стає здоровою. За словами заступника головного лікаря Тернопільського обласного онкодиспансеру Катерини Гоч, щороку у нашій області діагностують понад 300 нових випадків раку молочної залози. Зараз в області проживає більше на обліку знаходиться більше 3000 жінок, які перехворіли на рак молочної залози. Ну, можна рахувати, що ви побороли це захворювання. Перебувають під наглядом районних онкологів, лікарів, мамологів, онкологічного диспансеру і живуть, ведуть активний спосіб життя. Рання діагностика є запорукою вилікування від даної захворювання. Перші-другі стадії краще виліковуються, можливо, проведення органозберігаючих операцій, що дає можливість жінці почувати себе жінкою і не втратити груді, не робити великі операції мастектомії. Запрошення на обстеження в онкодиспансері учасниці акції роздавали протягом години. Ділилися особистими історіями боротьби з раком молочної залози. Я своє здоров'я і все, я так само багато пережила. І от дякуючи Богу, я вже 9 років живу, працюю. Хочу сказати, що про себе треба думати, себе треба любити і за собою треба дивитися. Знаєте, мені стидно признатися, я забула, коли була. Ну, років 5 назад. А потрібно? Знаю, що потрібно. А знаєте, весь час на себе часу не вистачає. Багато років назад я перенесла також цю страшну хворобу. Але ж на даний час я лікуюся і час від часу перевіраюся і закликаю всіх людей звертатися до лікарів і слідкувати за своїм здоров'ям. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. На цьому у мене все. Наші новини також можете переглядати на сторінці у Фейсбук «Новини ТТБ. Обласне радіо». Я бажаю всім вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. Побачимось.